Добре участь у нашому інтелектуальному конкурсі. Давайте привітаємо один одного. Ми знову раді бачити вас в Міжнародній школі «Меридіан», адже другий рік поспіль наша школа, яка одночасно є організатором даного конкурсу, проводить його і завжди радо зустрічає наших гостей. Отож, я надаю слово директору Міжнародної школи «Меридіан» Рудиківському Святославу Петровичу. Будь ласка. Добрий день, шановні батьки, учасники інтелектуального конкурсу. Наталія Івановна фактично привітала всіх вас, і я приєднуюсь до цих слів. Дійсно, вже другий рік підряд ми проводимо даний конкурс. Конкурс не має на меті отримати якісь особливі там дивіденди. Ми хочемо просто ще раз переконатися в тому, що в Києві є велика кількість розумних, талановитих дітей, що діти заслуговують на підтримку, і школа просто взяла за мету, можливо, допомогти таким дітям розкритися. Сьогодні ми нагороджуємо і призерів, і переможців, і хотіли б особливо відзначити учасників конкурсу, зокрема учнів 4 класу, які показали дуже високі результати. Тому, що? Я ще дещо доповню, хочу нагадати, що наші призери, якими є саме ті учні, які отримали перше, друге, третє місце, будуть мати грошову нагороду, ви про це знаєте. На нашому сайті було це оголошення. Нагадую, що перше місце, крім сертифікату і подарунка, діти отримують в нагороду в розмірі 750 гривень. За друге місце 500 гривень і 250 гривень. Це ті гроші, які ваші діти, ну, напевно, не перші, я надіюсь, але ж я думаю, що це буде таким гарним початком, де ще раз доказують, що знання мають ціну. Це перші, чесно, зароблені вашими знаннями, вашим розумом кошти. Отож, перед тим, як почати саму церемонію нагородження, ще раз нагадаю, 255 учнів. Учнів 4-х, 5-х і 6-х класів з 52 навчальних закладів міста Києва взяли участь. А сьогодні тут ми нагородимо кращих із цих 255. Поки що ми б хотіли розпочати це свято невеликим таким привітанням. Талановитих дітей не тільки в інших школах, а й у наших. І зараз вас привітають найменші наші учні, ну ті, які змогли залишитись на сьогодні, теж поспішали додому. Вас вітають учні першого міжнародного класу, хлопчики українським гопачком. Саме таким маленьким мініатюрним танком. Дякую. Будь ласка. Так, першими ми нагороджуємо учнів, які показали високий результат у міському інтелектуальному конкурсі, що проводиться нашою школою. Запрошуємо сюди Пономаренко Максима, учень 4 класу. Максим, піднімайся на сцену, будь ласка. Прошу всіх учасників, яких я називаю, отримавши подарунки і сертифікат, залишатись на сцені. Дякую. Отож, запрошуємо до запрошуємо Юраша Олександра, учня 4 класу. Нагадую, що це ті дітки, які показали високий результат у цьому конкурсі. Високий. Привітайте, будь ласка.
Радчик Софія. Є? Вітаємо. Я прошу вибачення, можливо, я не так поставлю наголос на прізвище, але ж, ну, ви розумієте. Савенко Лариса. Вітаю. Дорошенко Богдан. Чи Богдана? Третє місце, яке отримав серед учнів 4 класи. Вітаємо, тепер гучніше. Тимощук Нікіта, 2 місце. Вітаємо. Нікіта. Ну, Нікіта прийде пізніше зі своїм подарунком і винагородою. І нарешті переможцем серед 4-класників став у нас Ошука Даніїл. Нещодавно у нас в школі проходив цілий рік, ну такий дуже вже нашумівший такий конкурс, який на всю Україну, тільки там Україна має талант, а ми маємо свої таланти, Меридіан має талант. І ось одна із учасниць, Юлія Гуцул, привітаю вас зараз одною дуже веселою, всім знайомою піснею. Будь ласка, зустрічайте. Как не ладно.
Запрошуємо вийти за своїм сертифікатом і нагородою. Щас, хвилинку. Рябець Олександру. До нас зустрічаємо. Вітаю. Саша, будь ласка, на сцену запрошуємо. Далі Кондратюк Тарас. Кондратюк Тарас. Є. Вітаємо. Вітаємо, Тарас. Цікалов Володимир. Є Володимир. Дякуємо. Абросимов Ілля. Матар Христину. Гуракум Діма. Кільчевський Олександр. І ось нарешті призери. Третє місце серед учнів п'ятих класів. Здобули здобутишні Шлевицький Ілля. Вітаю! Друге місце серед учнів п'ятих класів. Думар Димура Софія. І переможцем став у нас Дорош Володимир. Дорош Володимир. Немає, так? Да? Ну нічого. До нас приєднався учень, переможець, вибачте, не переможець, а друге місце Тимощук Нікіта. Будь ласка, запрошуємо. Ну, це серед учнів 4 класу, нічого, Нікіта. Ти зараз будеш присутності на класі. Вітаємо тебе, Таніш. Будь ласка, фото. Вас вітає учениця 7 класу Кузьменко Олександра. До вашої уваги ірландський танець.